Сьогодні ми влаштували це свято для того, щоб привернути увагу до такого питання, оскільки в Чернігові зручних комфортних місць для реалізації, скажімо так, гігієнічних потреб дитини, їх практично немає. Дуже напружені були перегони між скульпторами. Журі поважне віддало перевагу моєму проєкту. І саме з того часу я потрішки продовжував працювати. Спільними зусиллями, озброївшись таким гаслом, вихідними об'єднались небайдужі буковинці, щоб допомогти мешканцям сіл Ревне та Стрілецький кут Кіцманського району, котрі постраждали від негоди. На заклик допомогти відгукнулись патрульні поліцейські, рятувальники, волонтери, а саме небайдужі мешканці сусідніх сіл та районів. Також не залишились осторонь чужої біди і військовослужбовці, зокрема і бійці Чернівецького прикордонного загону. Адже була серйозна поводкова ситуація, яка нанесла значних збитків людям, і військові завжди готові надати допомогу українському народу, якому вони служать. Варто також сказати, що народ, люди, українці допомагали військовим у 2014 році всім, чим мож, і ми не можемо залишитися це поза увагою, і будь-яка ситуація спонукає нас протягнути руку допомоги тим, хто цього потребує. Також для наведення порядку було залучено чималу кількість техніки, яка допомагала розібрати великі завали та намул на подвір'ях та дорогах. За таку допомогу та наявність додаткових робочих рук місцеві мешканці вдячності не приховують. Сьогодні дуже багато підтримки ми отримали від небайдужих людей, від волонтерів. В першу чергу подякувати хочу військовим, прикордонникам, які сьогодні приїхали, може хтось у свій вихідний, які допомагають, розчищають. Також обласна влада, місцева влада, всі задіяні у ліквідації наслідків цього лиха. Сьогодні прийшли, допомагають, розпилюють, розчищають. І дякую я за це, що прийшли, були ті, що були у середу, і тим, що сьогодні. Хочу подякувати наперед за допомогу і просити далі у держави допомоги, тому що самому тут без техніки на руки не справитися з цим грязю, яка є нанесена буквально майже метр-метр двадцять повних подвір'я. Всього у Великій Толоці взяли участь більше 200 людей. Як переконаний голова Чернівецької ОДА, такі вчинки є справжнім проявом взаємодопомоги. Чині десятки, сотні будинків обійсті, замулені, і без такої сильної допомоги, сильних рук і техніки нам не обійтися. Тому я вважаю, що цей принцип, коли і збройні сили, прикордонники разом з народом, це є найбільшою нашою цінністю, і ми обов'язково здолаємо цей виклик. Я тому дуже щиро дякую. Петро Гайдащук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Ми хочемо урочисто відкрити нашу кімнату, тому всіх запрошуємо саме на локацію, де вона знаходиться, всередині приміщення. Відтепер у художньому музеї посеред виставкових залів з'явився ще й номер для батьків і дітей. Хоча він маленький, але затишний, комфортний, з усім необхідним. Прогулюючись валом, батьки можуть скористатися кімнатою, щоб поміняти дитині памперс або її погодувати. Поки карантин, кімната буде доступна лише в робочі дні. На жаль, це не від нас залежить, але як тільки ми будемо приймати відвідувачів 7 днів на тиждень, з 9 ранку до 6 вечора можна буде скористатися кімнатою батьків з дітьми. Відкриття кімнати для батьків і дітей в музейному садочку проходило гучно і весело. На свято прибували нові гості. Ми записуємо всіх учасників відкриття нашого сьогоднішнього заходу. Це проходить для того, що в кінці заходу буде проводитися велика кількість розіграшів. Відповідно, кожна людина і кожна дитина отримує свій номерок. За цими номерками потім будуть визначати переможців, які отримують багато чудових призів. Для малечі були організовані розваги. Цукерочку, ням. Молодець. Комусь цікаво було створити щось власноруч. Коло, да, молодець. І от коло, да? А глазки які? Круглі, да? Да, маленькі-маленькі, да? Маленькі-маленькі.
Батьки змогли отримати консультації у педіатра та психолога. Організатори цього благодійного соціального проєкту підійшли до доброї справи з душею. Сьогодні ми влаштували це свято для того, щоб привернути увагу до такого питання. Оскільки в Чернігові зручних, комфортних місць для реалізації, скажімо так, гігієнічних потреб дитини, їх практично немає. У нас є сторінка в Фейсбуці, ми про це все намагаємося розказати через соціальні мережі. Ми ще маємо в планах створення такої мапи місць дружних, щоб людина, якої є дитинка, вона знала, де такий маршрут, де куди можна зайти. Завдяки небайдужим чернігівцям такі кімнати поступово облаштовуються у різних куточках міста – у торгових центрах, кафе, дитячих поліклініках. У художньому музеї відкрилась перша в місті повноцінна кімната для батьків і дітей. Усміхнений та сильний духом, таким папу Івана Павла ІІ зобразив франківський скульптор Данило Книшук. Каже, роботу над пам'ятником розпочав ще у 2014 році. Це був 2014 році, завершився в кінці року конкурс, присвячений саме Івану Павлу ІІ для міста Івано-Франківська. І впродовж трьох турів, там серйозні, дуже напружені були перегони між скульпторами, журі поважне віддало перевагу моєму проєкту, і саме з того часу я потрішки продовжував працювати над даним твором. Перед тим, як розпочати роботу над монументом, каже Данило Книшук, переглянув більше 100 пам'ятників цьому святому, аналізував кожну деталь, щоб не повторитися, і врешті створив свою модель. Аби останню втілити у великий проєкт, скульптору знадобилося 6 років. Спершу це виготовлявся каркас трьохметровий, потім набиралася глина, тобто це вся фігура, вона була зліплена спершу з глини. Ось вже в цій глині іншого кольору, просто глина, не так. В пластиліні її інколи використовують в кольорі матеріалу білого. І потім, уже, коли вже деталі всі розроблені були в глині, ось потім формувалися, робилися форми, це наче відпечаток зворотній, і вже по цьому відпечатку відливалася от дана фігура, і вже там остаточні нюанси, які ми зараз можемо спостерігати, вони вже от в гіпсовій допрацьовувалися роботі. Монумент Данилу Книшук присвятив 19-й річниці візиту папи в Україну. Ця постать, каже скульптор, нині має велике значення. Розповідає, святий був відкритим до людей та дуже сильний духом. Це й хотів показати івано-франківцям. От в нього така була ідея, через всю його біографію проходила, це руйнування мурів між людьми. Оці мури створювали системи, такі як радянська система комуністична, вона боролася з церквою, і це був виклик для ще молодого Івана Павла ІІ, молодого папи. І він зробив все, що можна було, об'єднав всіх людей довкола того, щоб звільнити світ від цієї комуністичної такої тоталітарної системи. Монумент Данило Книшук створив за власні кошти для Івано-Франківська. Пам'ятник мали б встановити у сквері Івана Павла ІІ. Проте грошей на це у влади наразі немає. Тетяна Пасічник, Віталій Магалатій, телеканал 402. Літо – пора відпусток та мандрівок. У відпочиваючих виникає багато питань, що потрібно взяти з собою в подорож, аби не захворіти та уберегти себе. Які медичні препарати слід взяти, аби ваша мандрівка була безпечною? Якщо ви мандруєте з людьми похилого віку, з дітьми чи з людьми, в яких є якісь хронічні захворювання, обов'язково беріть з собою повністю всі ті ліки, які постійно людина приймає у повному обсязі. Не треба чекати, що ви купите їх по дорозі. Може не виявитися необхідного дозування, необхідних препаратів. Тому беріть все на весь період відпочинку, можливо, на день-два більше. Лікарі радять, варто взяти з собою жарознижуючі препарати, враховуючи їхнє дозування за віком. Обов'язково звертайте увагу на термін придатності ліків. Сонцезахисний крем, протиалергійні препарати та препарати проти риніту, антисептики для очей теж зайвими не будуть. Ліки для усунення кишкової інфекції.
Лучше все-таки зарані узнати. Краще за все заздалегідь, якщо знадобиться медична допомога чи якісь препарати, з'ясувати, де знаходиться найближча аптека і де знаходиться найближчий медичний заклад і як туди можна дістатися. Краще за все тримати зв'язок зі своїм сімейним лікарем, аби ви могли отримати необхідну консультацію. З урахуванням карантинних заходів краще уникати пляжів з великою кількістю людей або вибирати час, коли там мало відпочиваючих. Добре відпочивати у лісі, де вистачає свіжого повітря та є велика відстань між людьми. Стережіться кліщів. Не слід забувати, якщо ви знаходитеся у людяних місцях, про маску і необхідне дистанціювання. Дотримування правил гігієни та безпечної поведінки дозволить вам під час мандрівки або відпустки зберегти своє здоров'я та здоров'я своїх близьких. Об'єктив 27 канал.